Шалом Акбар, православні. Сьогодні хочу трошки поговорити про тюнінг своїх арок. Можливо, похвалитися тим, яких деталях мені вдалося знайти. Ну і деякі свої думки висказати з точки зору тюнінгу тих чи інших речей і саме деталей тюнінгу, які можна встановити. Заодно хочу розказати за деякі моменти. Наприклад, якщо ви купляєте не цілу арку, а якісь окремі частини, і потім самі збираєте її вже докупи, які можуть бути нюанси там з приводу як придбання, так і оформлення документів, тобто дозволів на придбання і таке інше. Ну, як завжди, я все навалю в купу. От, і як завжди, кому це цікаво, ви дивіться далі, а кому не цікаво, хто не любить, як я розказую, довго, там, нудно і так далі, ну, просто закривайте вікно і йдіть, тому що, скоріше за все, це буде довго, нудно, скоріш за все, і не всім цікаво. І потім, щоб не питали, то просто уважно дивіться, що я розказую. Звичайно, я буду сумбурно все розказувати. І бажано не писати мені в особисті повідомлення, а пишіть коментарі під відео. Тому що чим більше коментарів під відео, тим краще YouTube продвигає це відео, ну, в певних своїх рейтингах. Звичайно, переглядів, на жаль, у мене небагато. От, але, ну, якщо ви вже помітили, то YouTube трошки розбанив мій старий канал Andrew Zabel, але і новий лишається. Можливо, я буду паралельно його розвивати. Тож ви і на старий підписуєтесь, він буде як резерв основного. І цей основний, від нього русня повідписується, я сподіваюся, а лишаться нормальні люди, навіть російськомовні, чи навіть з тої ж Росії. Ну, хоча їх мало, але я думаю, вони все-таки є, а скоріш за все вони живуть десь за кордоном. Тому, як то кажуть, welcome, хай дивляться, я не проти. Тож пишіть свої коментарі, задавайте питання під відео, це буде допомагати як розвитку каналу, ну так і в пошуку, можливо, людям якихось запитань чи вирішення якихось питань, які вони не могли ніде знайти. І от саме цим відео, можливо, я покладу такий початок саме на україномовному Ютубі, чи взагалі на українському Ютубі, тому що, ну, частенько показують, є, скажімо так, канали, які тюнінговану якусь зброю показують, але мало хто розповідає, як, що там, до, скажімо, до мілких подробиць. Сьогодні це буде таке вступне відео, можливо, в якісь інших я вже буду показувати більш детальніше якісь моменти в плані, як це все збирається, як що куди поставилось, і, ну, буду намагатися у всякому випадку, тому що, ну, YouTube останнім часом він дуже багато обмежить, і навіть американські збройові блогери, вони бояться, вони реально бояться YouTube, вони все блурять, там милять, не показують навіть, як вони магазин зараз пристібають. Я просто в шоці від цього YouTube. На жаль, альтернативи поки що йому немає, щоб це замінити. Тому я буду старатись якось показувати і обходити ці моменти, тому що, ну, от мій канал був забанений за відео дворічної давнини, де я просто показував свій калаш, який намагався, ну, скажімо, були просто думки про АК Bullpup. Я просто стяжками примотав рукоятку і все. І за це мені вліпили, видалили це відео, вліпили страйк, от чому канала не було певний час. Ну, зараз я очікую, коли ці страйки минуть час на них, і, можливо, трошки буду ще більше показувати, щоб була, як то кажуть, був зазор на те, щоб можна було показувати і не боятися, що якщо страйк ще прилетить, то не так буде боляче, канал не зразу зникне. Отже, з чого я хотів почати? Багато саме американських ютуберів показують, як вони спокійно купляють там апер, ловер, ствол окремо, так, ну, тобто по запчастям, їм просто служба доставки почтова привозить під двері і кладе, їм не треба ні дозволів, нічого. У нас донедавна було класно, я просто жалію те, що я не купив деякі, ну, скажімо так, деталі основні до зброї, які були без дозволу. Зараз, якщо ви не знаєте, то для того, щоб купити окремо апер, тобто верхню частину до арки, я зараз про арки буду говорити, щоб купити апер,
треба тепер дозвіл на придбання, а потім його треба реєструвати, тобто у вас в дозволі вже на зберігання повинна бути вписана оця окрема частина. Хто не бачив, я коли купував верхній апер Adam Arms до своєї арки, тобто у мене була арка Diamondback, як бачите, у мене ловер Diamondback, апер довгий лежить з боку, то апер в зборі від Adam Arms був сам апер, тобто деталь верхня ресівера, ствол, цівка була, газблок, всередині був болткеррієр з затвором, тобто повністю затворна група, рукоятка зведення, там от форвард асіст, тобто допіхач був, полум'ягасник якийсь стояв. Я, звичайно, це все замінив, як бачите, на зараз зброя у мене так виглядає, ну, апер із нижнім ресівером, ловером. Але я все-таки хочу це трошки замінити, тому що, хочеться якось не півтори гвинтівки, тобто у мене є ловер, і до нього апер старий від дібішки, і новий апер. Це в мене виходить півтори гвинтівки. Але так як ствол на старій у мене довгий, отакого типу, тобто 16-дюймовий ствол стояв, але у нього газова система карбайн. Тобто довгий ствол ламака оця, він не дуже добре, ну скажімо, для дальніх пострілів. Так, на 300 можна стріляти, але, чесно кажучи, хочеться трошки довше, хоча і не особо в нас зараз є, де так постріляти. Ну, тільки не треба мені писати, туди їжджай. Це, як то кажуть, я там був і мені, як мінімум, не сподобалось. Я зараз жартую, хлопці, але ви самі розумієте, що є люди, які вмотивовані туди їхати. Ну, я був мотивований, я пішов добровольцем. От. Єдине, що мені довелось трошки іншої роботи займатися, а не в окопах сидіти. І навіть здоров'я мені тої роботи займатися не дуже дозволило. Тобто сталися у мене деякі проблеми, але це я сам винуватий, тому що запустив свої старі болячки, і вони от дотяглися. Тут вони у мене прогресували, на жаль. І зараз, чесно кажучи, на це зараз ніхто особливо не дивиться, тому що багато поранених пацанів, там навіть без рук, без ніг, і це набагато гірше, ніж така болячка, як у мене. Ну, зараз не будемо про мене, а будемо все-таки про арки говорити, і як намагатись їх все-таки трошки розвинути в плані тому, щоб зробити більш зброю, тою, якою треба під кожний розмір свого ствола і так далі. Тобто я про що? Наприклад, дивіться, якщо брати коротку арку, то тут короткий приклад стоїть, наприклад, там легкий або середній буфер стоїть, от, і короткий ствіль – це ствол. Короткий ствол – це, скажімо так, арка, хай буде тактично, не люблю слово тактично, як із мене тактик, правильно? Так просто виїжджаємо на стрільбище, просто постріляти мені навіть, скажімо, якщо я похожу трошки з цією аркою, у мене вже віддишка з'являється, і так, щоб ще тактику якусь робити, то взагалі якось трошки може бути не зовсім добре. Тому, в принципі, є нюанси саме в конструкції. От кожен ствол, кожний апер, він під свої певні задачі. Так, тут от це в даному випадку газпістонна система, але теж вона довжини карбайн. І от, учитуючи те, що у довжин газової системи карбайн, будь-то воно газовий пістон або DI-система, тобто прямого відведення в затворну групу, стандартна стоунірська схема, то, наприклад, на довгому стволі воно діє трошки по-іншому. От спортсмени там розказують, що, наприклад, щоб при довгому стволі там гарно влучати, все повинен бути той же матчевий ствол, наприклад, довга газова система, важкий буфер, наприклад, стоя там, ОСМ точно так же повинен бути замінений. Тобто оцей весь комплекс повинен бути. І, наприклад, можна постаратись зібрати якусь золоту середину, от в даному випадку, як у мене стоїть, наприклад, зараз я ОСМ поставив з таким прямим спуском,
який на антиповоротних пінах стоїть, він на своєму окремому блоці, ОСМ, здається, відриву. Ну, такий дешевенький, в половину, скажімо, того ж Гайзлі коштує, але, ну, не знаю, мені сподобалось, з одного боку, він одноступеневий, невеличкий, є невеличкий хід, невеличкий ресет, зрив такий непоганий. Єдиний мінус в нього є, що все-таки трохи сушить палець, коли перезаряджається, але практично не помітно. Я пробував робити таку швидку серію, доволі прикольно виходить. Тобто можна щось, скажімо так, кулеметити трошки на арці без всяких там окремих, скажімо, деталюшок, які допомагають робити з гвинтівки фулауту. Тобто ми не будемо закон порушувати. От. А на війну б я не радив всякі ці деталюшки брати. Там краще нормальний ОСМ ставити армійський, а краще взагалі взяти армійський ловер і його використовувати. Ну, це кому треба і в кого набоїв багато. Тому що зараз навіть хлопці, які з арками там на фронті, вони в основному свої патрони возять. І з приводу патронів, до речі, деякі нюанси будуть. Ми знімали недавно відео про пробиття на деяких арках в залежності від довжини ствола. До речі, це такий невеличкий анонс. От, і виявилися доволі цікаві речі, що от деякі, наприклад, здається, Мосберг була з 18-дюймовим стволом, то вона на певних відстанях або пробивала, або не пробивала бронеплиту. От, звичайним цивільним набоєм, до речі. Ну, про це буде окреме відео, а якщо встигну зробити, воно то буде в посиланнях, в куточку. Ну, я потім добавлю. Коротше кажучи, я про що? От у мене є такий ловер DB-шний, DB-15, ствол то 16 дюймів і карбайн-система, на жаль. В чому прикол, що от саме ці нюанси, які я трошки спереду так коротенько розказав, не дозволяють, скажімо, правильно робити. Мене більше всього бісить, особливо коли використовується глушник, бісить на карбайн-системі, воно навіть без глушника, тобто дібішка і всі ці, що зараз з'явилось багато, скажімо так, арок бюджетного характеру, ну, бюджет від 60 тисяч, вони всі в нас зараз виходять, то, скажімо, вони сильно овергазять. І багато хто, якби, радить буфер ваші поставити або регульований газблок. А регульований газблок, коли ви використовуєте глушник, ну, на 99% потрібен тоді, тому що багато нюансів. Особливо, коли використовується глушник і у вас DI-система, то вся ця срань летить вам в коробку туди, все, вона швидше забруднюється, ваша арка і так далі. У газпістонної системи трошки легше, але все одно, коли використовується глушник, то він давить оці всі непотрібні гази, він давить всередину через патрони, коли виходить гільза. І от саме коли у вас коротша система карбайн стоїть, у вас затвор починає відкриватись раніше, ніж на довші газові системи. Тобто тут падає і тиск в стволі, і куля починає вже після проходження дросельного отвору, коли гази пішли вже на те, щоб відкотити затвор назад, вже починає падати швидкість кулі, а вона ще знаходиться в стволі. Тобто тиск уже почав спадати, а куля ще треться в стволі, і із-за цього, ну, якби зменшується її швидкість як на виході, а на певній дальності ще сильніше. І от, учитуючи, що довгий ствол, там такий шмат ствола йде, я зараз зніму цівку, покажу, оці всі нюанси бувають. Тому я вирішив придбати ще окремо довгий ствол. Ось тут у мене ствол у цій трубці. І окрім ствола, щоб, скажімо, зробити з півтори гвинтівки дві, я ще й придбав і від Diamondback ловер. Чесно кажучи, от я шукав ці речі по магазинам якось, щоб їх звести в одну купу, тому що для ствола і для ловера треба або окремі зелинки тоді треба брати і на кожну писати, що це на придбання, як воно називається, основної частини зброї, наприклад, ловер, апер, ствол і болт-керрієр або затворна рама, щоб ви знали, що зараз це все номерні деталі, ви окремо зараз цього не купите. Ну, хіба що десь там із підполи якоїсь дійсно придбати можна, але мене не питайте де. Я знаю, де можна, але воно, скажімо, не дуже дешево і, ну, більш таке своєрідне, скажімо так. Тому я пробував зарезервувати в певному місці, а потім, ну,
Чого? Я просто звернувся до своїх старих товаришів, до магазину зброї «Прапорщик». Спитав у хлопців, чи можна це все придбати на одну зеленку. Вони сказали: «Подожди». Потім ну, не перезвонювали, але написали, що все можна замовити. Замовляємо. Я кажу: «Звичайно, замовляємо. Ще там певні плюшки, кажу, давайте туди все докучі і все разом привозьте, я заберу». Ну, вони обіцяли десь тиждень, але зробили менше, ніж за тиждень. Тобто, ну, я вчасно забрав уже зеленку. До речі, що класно, у нас в вишневому. Ну, можливо, це із-за того, що окремі частини, тому що якщо на цілу зброю, там буде довше. А тут, мабуть, вийшло десь тиждень, чи за тиждень, трошки більше тижня. Реально зробили дозвіл на придбання на основні частини. Просто хлопці там у дозвільні, взагалі красунчики. Дякую, не буду імена зараз називати, щоб не палити людей, які до мене нормально чи лояльно відносяться. Але, ну, я б не сказав, що, скажімо, прямо такий я там авторитет чи що. Ну, звичайна стандартна ситуація. До всіх вони відносяться, всім стараються допомогти. Так що за це їм респект, хлопцям. Коротше кажучи, магазину «Прапорщик» теж величезний респект, просто молодці. Красунчики швидко зробили, привезли, все оформили. Я відвіз в той же день, до речі, коли забрав ці деталі, відвіз у Вишневе, здав на оформлення. Єдиний мінус, що все-таки у мене вже було в дозвіл на мою дібішку вписано додатковий апер на Адам Армса. Тобто апер яким чином? Апер, ствол і затворна група. Там списана вся книжка, нема куди вписувати. Тому доведеться робити нову книжку. Я проплатив нову. Просто щоб почали оформляти, і все туди було вписано. На жаль, додаткові стволи, коли йдуть окремо, на них немає відстрілу, хлопці. І це потрібно прийняти до уваги, тому що у вас є 10-денний термін, щоб зареєструвати цей ствол, ну, отримати дозвіл. І для цього вам треба 10-денний термін зібрати арку докупи, відвести її на відстріл і, скажімо, результати відстрілу здати в дозвільну систему, щоб якби куле гільзотеку було це все вписано. На жаль, така процедура, це довго. Ну, на Америку ми можемо дивитися, що там ствол можна по пошті придбати і не треба ніяких відстрілів робити. Ну, я сподіваюся, що в нас теж колись таке буде. Буде все спрощено, наче ось обіцяють зробити, щоб було через дію там якось реєструватись, не знаю, це можливо ціла зброя. Як буде на основні частини, я не знаю. Я сподіваюся, що основні частини взагалі якби знімуть із такого обліку, що можна буде. Ну, ствол хай буде номерний, а от, скажімо, ловий рапор. От бачите, така ситуація. Наприклад, я люблю збирати зброю, все там таким чином. От і я там щось докупив, мені треба зібрати. У мене думка була ще 300 блекаут збирати. Але зараз дуже дуже дорогий цей набій. Ну, поки що вирішив, що потім ще треба для релоду. Ой-ой-ой, не можна релод казати. Ну, я жартую, звичайно. Ми будемо казати, нам то що, ми народ вільний, як то кажуть, правильно? І без самостійного релоду, ну, це не зробиш. Тому я в основному гільзи 2.2.3 збираю з думкою про те, що в майбутньому я все-таки трошки буду займатися релодом під 300 блекаут, тобто робити сам набої, тому що, ну, в магазині, здається, зараз дуже дорогі. Якщо самий дешевий 223 набій коштує від 33-35 гривень, це самий дешевий, то 300 блекауту або взагалі немає, або там ціни починаються від 70 гривень за один постріл. І дивлячись, як стріляють американці з 300 блекауту, як із звичайної арки, чи, не дай Боже, із мілкашки 22 ЛР. Ну, просто слина тече, на все це дивишся і плачеш, скільки там з одного магазину випускається набоїв зараз. А в нас зараз, самі знаєте, що у нас війна, і просто, ну, трошки з цим проблеми. Хоча от саме зараз і саме 300-й блекаут, правильно споряджений правильною кулею, міг би замінити такі речі, ну, не для таких піцназково-диванних, як я, звичайно. А для нормальних пацанів, які ходять куди треба. І, ну, звичайно, багатьох зараз є трофеїв багато, але набої теж трофейні частково, скажімо так, скінчуються, і через якийсь час вони все-таки
ідуть. Я що маю на увазі, якщо так порівнювати, брати, то ну не зовсім я люблю таке порівняння, наприклад, з рашистськими зброєю з радянської, совєтської порівнювати, але от, скажімо, той же Вінторез в 9 на 39 і, скажімо, 300-й Blackout 7,62 на 35, ну, десь, можливо, можна було б порівняти, причому, що Blackout все-таки, як на мене, більш така, більш правильна зброя із правильним стволом, з правильним обвісом, можна доволі непогано зробити кульку, більш ходову, учитуючи, що у нас навіть снайпери релодять самі набої, то, звичайно, можна накрутити нормальних набоїв і не брати оте гівно рашистське. От, ну, комусь подобається, звичайно, це так само, як, знаєте, ця секта любителів ККШ цього. От, ну, все-таки не знаю. Мені якось більше Аркіда подобає, хоча із свого калаша, цього АКМ 7,62 на 39, хочу зробити, щоб він був схожий на арку. Отже, давайте я ближче перейду до все-таки до того, що я трохи понабирав, і трошки пробіжимося по певним нюансам. Ну, як я вже показував, коротенький 11,5 дюймів ствол Adam Arms. Цівку, як ви пам'ятаєте, я поміняв. Свого часу я показував, до речі, нюанси. Посилання на відео тут десь буде. Ну там коротеньке я зробив. Кому цікаво, є версія на 40 хвилин, от, де я більш детально показував, в чому проблема, скажімо, тюнінга, особливо у нас система з газ-пістоном, тому що ну, мало цього обвісу, або він дуже дорогий. От, і, скажімо, більш таке щось нестандартне, не класичне, магазини фактично не привозять. От, тому доводиться якимись поломірами це займатися. Я поставив репліку сюди від цівки ЛВРЦ, в якої верх знімається. От, і є доступ до пістона в цій системі. Причому пістонна система, яку можна ставити замість DI-системи, а не, наприклад, брати ці всі арки від крутих фірм, там Heckler Koch або Puff USA, і ще кілька є, які використовують газпістонну систему. Їх насправді багато, навіть та ж сама ЛВРЦ, от у них, ну, вони періодично так пригають туди, то на газпістонну систему, то на DI. Ну, коротше, таке. Плюси ще є не просто пістонні системи з коротким ходом, а є системи, у яких до затворної рами, скажімо, всім нам відомого болткер'єра від арки прикручений шток, як у калаша. Ну, це взагалі така певна штука. От, як то кажуть, змішано бульдога з носорогом, і мені це не дуже подобається, ну, таке своєрідне. Не хочу про це говорити. Отже, щоб зібрати все-таки дві арки, яка повністю у мене буде, наприклад, одна буде довгою, наприклад, ДМР-кою, от, планую довга цівка, як бачите, сошка, тут свої, наприклад, якісь прицільні стоять, своя оптика на ній стоїть, до речі, оптику, от це у мене загонник, реальний, 35-та труба, сам він дуже важкий, це, ну, китаєць, звичайно, як він там, Vision King, здається, от, на восьмикратний FFP, тобто це першої фокалки, такий загонник на швидкоз'ємному кріпленні, ледве знайшов під 35-ту трубу кріплення, все воно дурних грошей, коштує навіть китайське. От, ну, більш-менш летить, не знаю, на 350 стріляв, далі поки що не було де спробувати, сподіваюся, що скоро буде можливість, можливо, у нас довшим зроблять наше стрільбище. От, нам бо доведеться поїхати десь заплатити гроші отому за броварами, скажімо, цьому стрільбищу і там спробувати постріляти. Побачимо. Коротше, під цю систему, що я хочу, все одно доведеться міняти приціл. І оцей майже кілограм ваги, ну, воно таке не треба. Знову ж таки, загонник. Ну, 8 це вже мало буде, щоб стріляти далі 300. Звичайно, є глазасті люди, які з механіки, навіть на 300. От я бачив хлопці із АКСУ на 300 метрів по механіці стріляли, влучали в гонг. Ну, я трошки не те, я хочу сісти акуратно, там, так легенько нажати на спуск і влучити, скажімо, на 500-700 метрів. От, глушник тут, ну,
Я б сказав, що він більше все-таки для краси тут, хоча і можна також без навушників стріляти, коли стоїть глушник, певні свої нюанси є. От. І в даному випадку тут ствол, ну всі ви знаєте вже про дібішку, що в неї 16-дюймовий ствол зазвичай і твіст 1,8 стоїть, патронник хаває і звичайні цивільні набої 5,56, в принципі, що класно, ну взагалі така сама дешева, я вважаю, одна із самих кращих дешевих арок на нашому ринку, саме мілспек стандартно. В неї все по мілспеку зроблено, там спуск, всі справи. Ну, багато хто тактикою на ній займається, практично нічого не міняючи, і це прикольно, як на мене. От. Короткий ствол 11,5. Ну, не знаю, да. Для тактично, для такої коротенької арки, якби. Можливо, це чисто там спробувати теж там на якісь на сотку постріляти, або просто навіть не знаю, для самого захисту. Багато хто каже, арку для самого захисту використовувати. Не знаю, чесно кажучи. От, взяв я все-таки, ну просто інших не було. Дібічний ловер. Тут, як бачите, вже зроблено фрезерування. У мене ще фарба. Це одна з перших дібішок у мене, яка була в Україні. От, ну, я поки що так поставив УБР приклад від Махпула. Просто це такий прикольний приклад. І саме він більше підійде для снайперки. О, тому що можна так утримувати, наприклад, якось позиціонуватись. Ну, звичайно, що цей ловер новий піде до Adam Arms Апера у мене. А ловер старий від дібішки, він стане назад на мій апер, теж дібішний. А тут все це червоне в мене так і лишиться. Червоне чому я лишу? Тому що це буде, скажімо, не снайперка, не фронтова снайперка, а все-таки більш, ну, така цивільна ДМРка, от саме для тренувань. І не стільки вона, скажімо, щоб в багнюці якісь валяться, а саме, скажімо, це буде більш гвинтівка, така шоу-рум гвинтівка, тобто для показу більше, от щоб вона була красива, якісь деталі ці виділялись, тобто, ну, от саме, щоб показувати в відео там, але пробувати якісь речі на ній, які будуть з кожним там, можливо, разом, заміною якихось деталей, робити якісь, ну, результати, покращувати поступово і так далі. Отже, ловер, отаку рукоятку, це здається від Ерго чи від кого планую поставити. Вона прорезинена. Я пробував сюди встановити а-ля снайперську рукоятку з такою знизу, з п'яткою, щоб руку підтримувати, але, ну, то як на мене, занадто. Так, трошки неправильно ставить короткий приклад. Тут стоїть звичайна карабінна труба під звичайний розмір буфера. Це з одного боку трошки неправильно, але от якщо брати оцю систему коротку під карбайн, газову систему, тут в мене буде стояти певна пружина і певний буфер. Зараз тут стоїть від Armaspec оця система пружина з буфером, все воно якби вкупі стоїть. І по номіналу, здається, воно H2 виходить вага, тобто в два рази важче, ніж цей, що був базовий буфер, стояв на дібіжки. От, і вона дуже сильно овергазить, гільзи там не зрозуміло куди летять, але от в даному випадку стоїть цей армаспек важкий на короткому стволі і дуже сильна віддача. От просто по відчуттям воно, можливо, так зразу і не помітно, але, ну, трохи приціл сходить, коли ти стріляєш. От. Ну, спліт можна зробити, щоб влучити так більш купненько, але все-таки є нюанси. І тому все-таки цей важкий буфер треба знімати і залишати його на цьому. Все-таки на снайперці, а тут залишати якийсь легший буфер. Тому що навіть от по відео, коли дивишся, ти коли стріляєш, ти не дуже розумієш, тобі здається, що все класно. А на відео, коли дивишся, то реально дуже сильно стрибає в руках сама гвинтівка і за це все збивається. Ну, звичайно, це залежить від хвату і так далі, і тому подібне. А от коли буде, скажімо, важкий ствол, важка гвинтівка, буде важкий буфер, довга газова система, то оцей комплекс вже повинен трошки по-іншому працювати, як на коротких арках. Тому я що, давайте я вам покажу.
Стволик, який взяв, от, це ствол, я зразу думав брати тої ж самої, скажімо, Diamondback ствол, тому що ну, багато все були, і апера із стволами там різної довжини продавались, і так далі. Потім я все-таки вирішив, ну, чому, як то кажуть, мілочиться, вже якщо брати щось нормальне, то брати нормальне. Я купив отакого лома. Це реальна ламака, це лом від Daniel Defense, холоднокований ствол. Також у нього кований патронник, і всередині він сам канал ствола хромований, виявляється. Я зразу так і не бачив. Підписано Daniel Defense FMP 5.56 НАТО. І увага, це 18 дюймів ствола з твістом 1.7. Тобто це ствол, ну скажімо так, чисто під важкі набої. Ну, я, звичайно, спробую легенькими постріляти, тому що ну, самі дешеві 55 грейн зараз. Але сюди, мабуть, менше, ніж 72 грейна, а краще ще більше, і не засовувати навіть. Ну, просто реально, як бачите, такий матчевий, як то кажуть, контур. А зверху, здається, якесь покриття. Воно називається щось мілспект меланайт, тобто меланітове покриття ззовні, зсередини, як я сказав, хромовано. І таке є поняття от саме цього ствола, S2V, здається, називається, stretch to weight чи щось таке. Тобто, ну, сам ствол, stretch to weight називається з цієї серії. От. І тому що я бачив теж Daniel Defense ствол, і, до речі, у нього така сама ціна. Не зрозуміло, чому він такий дорогий, але він Government Profile. Що таке Government Profile, я зараз вам постараюсь показати. От, ви побачите, на дібішках стандартно Government Profile встановлено по дефолту, як то кажуть. От, ще один із нюансів, що я буду використовувати газблок теж регульований. Що тут у мене регульований стоїть китаєць, до речі, і все прекрасно працює. Хто б що про Китай не казав, і давайте будемо чесними, тому що у мене он, той же Vision King, де він? А, я з собою не брав. А що Vision King? Vortex Strike Eagle. От, дорогущий прицел, в кілька разів дорожчий від скажіть, я скажу, кілька разів дорожчий від тож, звичайного китайського Vision King. До речі, оцей майже під $400, до речі, коштував приціл, щоб ви не подумали, що у китайців все-таки дешеве. Але ну, Strike Eagle теж виготовляється в Китаї, якщо ви не знали. Так що ну, просто користуєте дорогий Китай. Отже, дивіться. Ось це ствол, Government Profile, так званий, тобто тут таке стончення йде. А, ну, далі тут буває, є 14,5 дюймів стволи. У них вибороки йдуть для кріплення підствольних гранатометів. Тут просто йде товстий такий профіль, і от із-за цього профіля, що тут важча частина така, то він часто йде при стрільбі як хлист. Тобто куля, коли тут виходить, бачите ще скільки куля повинна пройти, яку довжину ствола вже коли починає відчинятися затвор. Тобто дуже падає тиск, і з-за цього падає швидкість і таке інше. А в даному випадку, до речі, дивіться, тут довжини ствола менше після дросельного отвору, де буде газовий блок. І це 18 дюймів ствол під райфл систему. Я навіть не мідл брав, тому що були стволи від Diamondback в два рази дешевші. Так, був із нержавійки ствол чи 16, чи 18 дюймів, і в нього була мідл система. Але ну, міняти карбайн трошки на додати 3 сантиметри, там 3-4 сантиметри, це таке. А тут все-таки райфл система повинна куля довше йти і зберігатись. Тиск рівномірно в стволі розподілятися в каналі ствола. До речі, на більш коротких оцих системах саме частіше, ну, не знаю, там по спостереженням стрільків розказують. Я сам не перевіряв, мене тут поки що ще все працює.
Коротше, розказують за те, що на карбайн-системах швидше з ладу виходять саме личинки ці затвора, оця коронка у багатьох, причому у деяких доволі швидко, навіть вони там не проходили якийсь певний ресурс, у них зуби ці відломлювались, там стиратись швидше починають. А на довшій газовій системі більш, скажімо, довше по розмовам, так від стрілків, в яких настріли великі, там по декілька тисяч пострілів, розказують, що на більш довших газових системах все-таки ресурс всіх вузлів у гвинтівці він збільшується на довгих стволах, на довгих газових системах і так далі. Ну, перевіримо. Дивіться, заодно я прикупив газовідводну трубку під райфл довжину, і це, до речі, Strike Industries. От я полюбив щось Strike Industries, як бачите, у мене дуже багато Strike Industries, все стоїть там і перекидки, ці запобіжники, там кнопки скидання, тригер-гварди, шторки протибрудні, даст-кавери, коротше кажучи, ручки взводу, там допіхателі, пінні ось у мене, все Strike Industries, цівка Strike Industries, це 15-дюймова цівка Strike Industries, доволі легка. От що мені подобається, що на них. Здається, оці навіть хендстопери, це теж Strike Industries. Що тут ще такое є? Поки що такого не бачу. До речі, взяв я магазини, до речі, YouTube не дозволяє показувати, головне не писати ніде, що це магазин, як Strike Industries позиціонує на 33 набої. Зараз YouTube навіть блочить за те, коли показувати магазини, в яких більше 30 набоїв. Отака фігня. Коротше, це магазин на 33 набої. Я буду так тримати, вам повністю не показувати. Ну, такий в нього низ. От. І мені не сподобалось те, що у магазина є така фігня. Отак воно працює. Бачите, як працюють ці губки. Це взагалі якась фігня. Чесно кажучи, хотів взяти кілька таких магазинів. Він не такий дешевий, а потім я плюнув на нього і вирішив, що один поки що візьму для колекції, і так лишить. То така, наприклад, п'ятка магазину алюмінієва теж від Strike Industries, але вона йде тільки на магазини другої генерації Magpul. Мені довелось пару магазинів купити, щоб встановити на них п'ятки, тому що у третій генерації п'ятки йдуть, вони ззаду надягаються, а не спереду, як у другої генерації. Ну, це з віконцем. Таке в нього ззаду виступ. Ну, ви прекрасно знаєте, чим відрізняється друга генерація від третьої. Вони різні просто і по-різному в різну зброю підходять. Так, що ще цікавого можна розказати з цього приводу? Похвалитись про стволи розказав різної довжини, що буде, як то кажуть, заміна, як бачите, так приблизно. Це буде відрізняти, що цей новий ствол, він буде по довжині майже як старий ствол разом з полум'ягасником. Ну, звичайно, що на цей ствол треба буде ставити якийсь глушник напівінтегрований. Я хочу його все-таки, якщо буде ця цівка, і тут подивитись, то приблизно настільки буде виглядувати ствол. От. І сюди все-таки проситься якийсь глушник, який частково буде заходити на ствол, заходити під цівку, і тут і буде трішки спереду просто виглядувати, щоб воно сумарно, наприклад, оця довжина стала навіть меншою, чим була з цим глушником. Мені цей глушник подобається, не дуже довгий, він такого двохконтурного типу, от, швидкоз'ємний. Швидкоз'єм я, в принципі, сюди чому ставив, щоб можна було, ну, знімати його і в кейсі носити. Але в мене просто апер-окремо в кейсі лежить. І, в принципі, глушник цей стоїть у мене постійно. В основному я його знімаю тільки для того, щоб почистити зброю. Але чим класно він зроблений, що він фактично заходить під цівку, і воно просто вигляд, ну, як на мене, вигляд просто бомбезний, коли він стоїть майже на зрізі цівки. Єдиний мінус, що все-таки нюанси є по цьому адаптеру, в якому стоїть полум'ягасник. Тут трохи пролюбили, скажімо так, при виготовленні частину різьби і просто от впирається в ствол цей адаптер. Тут треба ту частину, де різьби немає, просто обточити, щоб адаптер краще заходив на ствол, і потім він буде навіть позиціонуватись краще. Це, ну, я вважаю, так треба переробити, але на жаль, мені поки що виробник навіть за гроші так цей адаптер і не зробив. Оскільки чекаю вже півроку, прошу, поки що не зроблено.
От, не буду називати компанію, от, де вони тут. Ну, ви знаєте, чия це. От, це без претензій, я просто вас трошки підштовхую, що мені треба доробити глушник. А в ідеалі, шановні глядачі, якщо хтось знає класні компанії, які хочуть, ну, можливо, захочуть зі мною, з моїм каналом поспівпрацювати, можливо, вони, скажімо, не за всі гроші світу зможуть зробити інтегрований глушник правильної форми, правильних розмірів, під мене підігнані, ну, який дійсно буде працювати, буде глушити і буде дуже компактним і невеличким, тому що сам ствол, от, ну, таке відчуття, що 1,5 кілограма, мабуть, до 2 важить. У мене весь апер із цівкою важить, мабуть, менше, чим оцей ствол окремо. І так гвинтівка важка була, а так буде просто щось нереальне, тому глушник треба буде якийсь алюмінієвий, титановий, такий маленький, щоб у нього ресурс був дуже великий. Хоча ви прекрасно знаєте, що я не дуже багато стріляю, так іноді просто кілька разів бахну і на цьому закінчується. Ну, десь так. Ще одну з деталей, які хотів показати, продовжую знову ж по тому ж Strike Industries, це буде те, що я буду ставити ось такий газблок. Це регульований газблок від Strike Industries, і він кругового типу. А чому саме йдуть ці газблоки? Тому що і отака цівка. Як ви бачили, я доволі швидко її зняв, просто викрутив один болт і зняв цю цівку. От. Ну, звичайно, що треба буде знімати глушник, але тому і швидкоз'ємний глушник, це я зразу так не все договорив. Знімається глушник. Скручується, викручується болт один, ну, на це, ну, секунд 10-15 треба, щоб зняти і відрегулювати положення перепуску газів, як треба. Ось я зараз сюди поставлю цей газблок, я вже його приміряв, стає просто чудово, як бачите, і крутитись він буде по кругу. Тобто у нього обертання кільця, ось цього кільця, регулює перепуск газів. Тут, до речі, на цьому стволі Daniel Defense доволі великий дроселі отвір. Якщо брати у дібішки, там, здається, в 1,5 рази менше. От я, коли буду міняти стволи, все, я, ну, спробую там щось підзнімати, можливо, зроблю такий невеличкий репортажик, як я це все міняв, і як воно ставилось. О, тут доволі великий отвір, і я думаю, от саме гази повинні тут правильно працювати, а не так, як у газблоці, наприклад, на дібіжці було отвір величезний, а в самому стволі отвір малюсінький такий. Ну, деякі виробники стволів от борються саме тим, щоб певна частина газів не все там валило воно в ствол. От, бачите, на карбайн-системі зменшили просто отвір, менший зробили. На такому, на великому стволі вони все-таки роблять отвір більший для того, щоб можна було регулювати гази, наприклад, уже самим газблоком, щоб всі вони зразу не виходили. Ну і таким чином, щоб це було. Що ще з нюансів? З нюансів, що буду міняти, знову ж таки, буде цей ловер в мене стояти. Тут, бачите, я зараз трошки почав переставляти на пісочного кольору деякі деталі. Ну, тобто, так як це буде коротка, скажімо, та тактична арка у мене, то все на пісок, це все червоне познімати. Знову ж таки, я вже казав, наголошую, що червоне це буде не польова така снайперка, а все-таки більше просто для звичайного стрільбища в спокійній обстановці, щоб можна було сісти, постріляти і так далі. Тому червоний лишиться в мене скажімо так, на цій снайперці, і буду я, мабуть, ставити на неї. Так, можливо, отакі речі вони більш тактичні, скажімо, запобіжник. От, але просто збільшений, він більш зручний, от саме для снайперського хвату якогось так зручніше показувати. Знову ж таки, більш такі речі, от є запобіжники, теж фліп-свічі, так звані, все Strike Industries, раз. Що тут Strike Industries ще? От, наприклад, затворна затримка збільшена, отакого типу збільшена. Зараз у мене стоїть середня, вона двостороння така, і двостороння кнопка скидання магазину, двостороння. До речі, от таку кнопку магазину двосторонню я не раджу ставити от саме на зброю, яку ви носите
Саме в тактичному варіанті, якщо ви носите на собі часто, тому що ми там, коли в Добробаті все стояли в патрулях і так далі, вісить у тебе арка, десь там ти трошки повернувся, княпка ця натиснулася, і в тебе просто відстібається магазин. Трошки якби так соромно і незручно виходить, коли в тебе такий вояка стоїть, да, в нього випадає магазин. Так що треба за цим дивитися, знов-таки воно все чіпляється і так далі. Я б радив мінімально зробити оцих всіх штучок на цих арках. Так, є ловери класні, де купа оцих деталей, повна амбідекстерність на арках, у них зроблені затворні затримки, кнопки, оці все, але у них є на самому ловері спеціальні буртики такі, які не дозволяють випадкові натискання здійснювати там якимось елементами спорядження і так далі. Ото класно. А на звичайний ловер цього сенсу сильно наставляти немає, тому що я вам пояснив чому. Так, що тут ще такого цікавого? А, до речі, сталеві, але золоті піни передні, задні. От зараз у мене тут стоять алюмінієві теж Strike Industries, це Strike Industries, ось ці піни. А, ось такі. Є ультралайт, тобто алюмінієві, а є ось такі сталеві піни. Що тут? R-Extended Takedown and Pivot Pin. От. І вони, коротше, називаються Color Gold. Коротше, золоті, сталь з оксидом титану чи щось таке. Ну, так. От. Теж воно блищить для краси, так само, як і червоне. Для такої гвинтівки з червоними елементами воно піде, а для поля ні в якому разі треба все-таки маскувати і так далі. Ну, тут ось ще є кнопочка в мене. Це якраз буде така в мене одностороння кнопка застібки магазину і все. Так лишу. Що тут ще я хотів вам показати. Так, приціл не треба, хай там лежить. Ну, із таких цікавинок, до речі, про рукоятку я казав, тут, як бачите, така буде прорезинена, скоріш за все, вона товстенька. От, до речі, про товстенькі рукоятки. З'явились недавно, мені подобається Махпул Моек, це яка? К2? Так, К2. А є, здається, чи К2 плюс, чи це на калаші все-таки, К2 XL, здається, називається. От, вона, я не знаю, у неї кут нахилу чи такий самий, як цей, але вона по діаметру вона більша, така вона, товстішенька. Тобто всередину можна щось більше напхати. У мене тут, наприклад, кілька шестигранників, там резинові кілечка це сюди, щоб вставляти, щоб люфт прибирати. Тому що коли ви відкриваєте гвинтівку, ці кільця тут перерізаються, їх бажано кілька штук носити. Коротше, розмір XL махпулівської рукоятки, мені, скажімо так, не дуже сподобався. Так, вона по обхвату наче нормальна, але, чесно кажучи, не знаю. Дехто на такі рукоятки вдягав там якісь гумові ці нацюцюрники, будь-якою цю фігню. Мені не подобається, воно все совається, буде зніматись. Мені навіть прорезинене руків'я от на арку не дуже подобається, тому що в рукавичці воно якось не так. Пластик, воно наче і слизька трохи, але все-таки можна тримати більш-менш. Оце руків'я гумове, не знаю, чесно кажучи. Так, дуже ціпка, але тоді сповзає сама рукавичка з руки. От. І, до речі, у самого Strike Industries є просто серія рукояток під різним нахилом. До речі, у них з'явилось ще рукоятки, в яких нахил можна міняти, тобто там відпускається болт. Рукоятка міняє свій нахил і потім затискається. Але мені оці всі, скажімо, щеплення не дуже подобаються, тому що як не крути, воно все може зламатись. А от окрема рукоятка, вони із своїм кутом нахилу, вони йдуть від 15 до 25 кут нахилу, тобто 15, 20 і 25. От тут, наприклад, це рукоятка, яка вона йде? Оце ось на 25. Рукоятка, давайте я спробую дістати. Це ось рукоятка на 25, а тут у мене ось є такий апер, тут стоїть рукоятка на 15. ВПГ. От так вона більш така, скажімо, як бачите. Єдиний мінус, чому я не ставлю все-таки Strike Industries собі на гвинтівку, то що тут вона тоненька. Тут мені це не дуже подобається. Так, тут є бобровий хвіст.
вся ця справа. І тут рукоятка довга, і в неї є всередині контейнер для переноски там чогось. Але ну, тут вона мені тоненька, хоч і трісний, і це мені не дуже подобається. Ця більш таки нахил, і вона так візуально навіть схожа трошки на махпул якийсь, але теж вони поробили, виробник поробив тут дуже тоненько її в цьому, в шийці, і виходить палець у вас стріляючий, заходить далеко вперед, заходить на спусковий гачок, і ви виходить, що натискаєте майже між фалангами. Це не дуже правильно, треба серединою фаланги натискати, а не між фалангами пальців. І за того, що така тоненька рукоятка, мені не дуже подобається. А от у Махпула тут нормально, і мені подобається все-таки, як воно буде натискати. Я кінчиком пальця натискаю, все чудово, і мені це подобається більше, як то кажуть. Цікавого ще прикупив я таких пісочного кольору. Це кавери для цівок M-Lock. Закривають отвори на цівках M-Lock. Наприклад, ось як тут такого плану. Ну, це здається. Ні, це теж. От якраз бачите, тут чорна стоїть. Це теж Strike Industries. Просто інший візерунок можна позаміняти. І я, до речі, люблю, бачите, у мене якби таке сполучення кольорів чорний з піском. Червоне, воно теж так до чорного більш підходить, але то, скажімо, як я вже казав, елемент такий трошки, щоб, ну, щоб люди пописали всяку фігню, типа клоунська в тебе арка, вся фігня, типа ти сам клоун і так далі. Ну, то їх особисті справи, тому що коли вони самі починають таке чіпляти на гвинтівки, вони того вже не бачать. От, вони мене побачили, пообзивали мене клоуном, а потім собі зробили і тихенько мовчать, як то кажуть, в ганчірочку. Ну, коротше, таке. От, і я не люблю фарбувати гвинтівки. Я люблю зібрати, щоб воно було в оригінальних кольорах. Бачите, цівка пісочного кольору, кавери в неї чорні. Тут теж цівка пісочного кольору, кавери чорні, хоч вони й гумові. Тут у мене, наприклад, приклад пісочний, труба чорна, рукоятка пістол-гріп теж пісочна до чорного ловера. До речі, зараз дібішки продаються в бронзовому кольорі з чорним обвісом, дуже класно виглядає. Єдиний мінус, що, ну, крім кольору, нічого якби особливо не змінилося в цій DB15. Єдине, трохи, можливо, зник, менший став люфт, тому що от якщо брати ловера той, що в мене на дібішці стояв, і апер, що був раніше, то все-таки воно по різні виробники були. І тому воно не зовсім сходиться, дуже великий люфт. Що ще, от, якщо брати по кольорам, ну, просто було, вирішив купити така от труба, баферна труба. І вона тут в кольорі FDE, тобто пісочна, це теж труба Strike Industries, така ж, як у мене стоїть тут на апері. До речі, тут і endplate Strike Industries, і гайка Strike Industries, яка спеціальне там кріплення, доволі класно зроблено, а це труби, вони такі полегшені. Чесно кажучи, не знаю, навіщо я її купив, бо, ну, якщо я сюди поставлю трубу, то тоді мені треба чорний приклад шукати. О, тому що, ну, і в основному у мене, я так люблю, щоб приклад був складений, я ставлю так приціл, я стріляю частіше за все, коли в мене приклад повністю складений, тобто, щоб гвинтівка була компактна. Я навіть для того, щоб трошки менше на оцій, скажімо, гвинтівці, яка буде у мене типу снайперка, вирішив отакий приклад поставити, трошки довший, щоб в мене не було бажання його складати максимально всередину. якось так я вирішив зробити. Коротше кажучи, такі кавери на M-Lock. А чому вони пісочні? А тому що у мене є ще і цівка. Цівка Strike Industries я взяв собі для заміни цієї цівки LVRC на свій короткий апер з газпістонною системою. Це 11-дюймова цівка, Gridlock Light Rail називається.
із швидкоз'ємним кріпленням. Тобто тут навіть уже болт не треба буде викручувати, зніматись, вона буде просто спеціальним важелем. Так, тут ще дещо лежить всередині, ну там не зовсім треба. Так, до речі, щось даст кавер, алюмінієвий, пісочний взяв, такий же самий, як і червоний, ось у мене, але я взяв це в пісочному кольорі, він алюмінієвий, тут спеціальні такі стоять на ньому гумові приліплені штучки, щоб коли ця кришечка відкривається, щоб вона не гупала сильно, не клацала по половеру. Спеціальні такі демпфери стоять. От, я взяв замість червоної, ще взяв пісочну, тому що тут у мене стоїть пластикова, але вона теж доволі сильно клацає. А я люблю в основному обвіз повністю, щоб був алюмінієвим, ну, за рідким виключенням, наприклад, там пістолетне руків'я або ось переднє руків'я. Просто їх у Махпула немає в алюмінії. Тому я цей. Ну, і алюмінієвий я пістол-гріп не люблю, особливо ці діряві, і щоб легенько зробити, не так все просто. От, тому в мене стоїть махпул, що задня, передня, і приклад часто я махпул використовую. От це одні із таких елементів, які мені подобаються. Ну, крім махпула на калашах, теж ось біпоци, сошки махпул, як бачите. Ну, це репліка, звичайно, але вони свою функцію виконують, і мені так от вистачає. Ну, можливо, колись або хтось подарує, або так якось прикуплю, то буде. Коротше, дасткавер алюмінієвий теж взяв, як то кажуть, докупу, аби було куди гроші витратити. І отака цівка 11 дюймів Light Rail для заміни цівки від ЛВРЦ. Так приблизно вона повинна стояти, майже до зріза ствола. І знімається вона дуже швидко, от, щоб, наприклад, добратись. В даному випадку тут видно регулятор газового блоку. Він спереду. Щоб, наприклад, добратись до самого газового поршня, треба викрутити ці два гвинти, познімати ці всі кавери, і потім здвигається, знімається передня верхня частина із цівки ЛВРЦ. В даному ж випадку тут от у нас цівка, наприклад, встановлена, ми сюди вставляємо палець, відтягуємо так важіль, і гайка у нас лишається на місці, а цівка просто знімається з гвинтівки повністю, і все. Єдиний мінус, самий великий, в тому, що Strike Industries, вони пишуть всюди, і вони фактично не роблять своїх цівок під системи з газ-пістоном. І в них всюди написано, що ця цівка ні, не підходить для більшості газ-пістонних гвинтівок. Тобто тут довга гайка, я, до речі, про це показував труднощі тюнінгу гвинтівок з газпістонними системами. Якщо посилання не давав, то буде тут зверху. Якщо довга гайка, то не буде, ну, буде упиратись стопор пружини набагато раніше, ніж так, як треба. Там або треба якісь кардинальні переробки, щоб правильно зробити, але просто, ну, не хочеться вже налагоджену систему лізти. Або доведеться якось підпилювати, от виставити ствол, закрутити все, виставити цю гайку і потім, ну, трошки зіпсувати гайку, щоб все-таки сюди якось інтегрувати систему з газпістоном. Ну, не знаю, буду якось пробувати дивитись. До речі, доки я вже гайку зняв, вона алюмінієва. Щоб ви нічого не подумали, що скажуть, ну, це типу підробка. На оригінальних цих цівках Strike Industries теж стоять алюмінієві гайки, а такі вони масивні, здорові. Це зроблено для того, щоб вони відводили тепло. Так, є оця різниця, різне нагрівання між стальним стволом, наприклад, і гайкою алюмінієвою, і цівка по-різному нагрівається. Саме тому роблять такі масивні гайки з різними отворами, для того, щоб вони вистигали. До речі, ось тут теж Strike Industries. Бачите, гайка, вона така в вигляді радіатора. Якщо хто не знає, у гвинтівок GP теж є на деяких гвинтівках, на дуже дорогих, на спортивних. Там, здається, в них є радіатори, які навіть просто на ствол ставляться. Вони, здається, алюмінієві чи щось зроблені. Коротше, щоб сталь віддавала алюмінію тепло, і алюміній виводив його, вже розсіював зовні. Отака форма зроблена у вигляді якби радіатора. І тут, ну, ствол тримається аж отут упор.
А ця вся частина, вона висить у повітрі для розсіювання тепла, для того це зроблено. І, до речі, перші версії це на гридлоках були теж схожі на цю гайку. Єдине, що тут кріплення, це для ексцентрика, воно трошки ширше, а тут вузеньке, тому ці цівки, на жаль, не взаємозамінні. А от така цівка, як бачите, вона зроблена таким чином. Швидко зняли, швидко поставили. І, як я вже казав, цівка в даному випадку тут чорна, а кавери я вже поставив пісочного кольору, і вони повинні там якось стояти. Більш, скажімо, ну, така комбінація цих кольорів особисто мені дуже подобається. Єдиний мінус, що от 11 дюймів цієї цівки із-за цієї основної частини, тут, до речі, цей важіль, все болт з гайками, які стопоряться, воно все там з якогось металу, із сталі якої зроблені. І цівка доволі важка виходить. У неї стінки такі товстенькі. А ця цівка, наприклад, навіть із сошками, із реплікою Дібала, це з кнопкою, все таке відчуття, що ця цівка в зборі і ця без нічого, що вони важать майже однаково. Ну, просто якось не зрозуміло. Як то кажуть, шило на мило заміню. Коротше, така от буде цівочка. Ну, не знаю, мені чисто візуально подобається. Єдине, це що трохи зрізано знизу, то, ну, бачите, воно трохи буде тут не до кінця. Але якщо поставити там якийсь напівінтеграл, наприклад, щоб він ховався сюди до цієї. Як вона називається, сходинки переходу цього на стволі, то в принципі було б прикольно. Воно б частково заходило сюди під цівку. До речі, спеціально тут от Strike Industries, вони в себе розказують, що у них оцей діаметр зроблений спеціально для того, щоб можна було встановлювати їхні є в них спеціальні так звані опресори. Тобто, якщо цівка трошки довша за зріз ствола, то ставиться у них, наприклад, їхній ДТК чи полумігасник, і на нього вдягається теж від Strike Industries спеціальні опресори, такі, ну, стакан так званий, який не в боки викидає ці всі гази там і звук, а він виводить вперед. Вони виглядають прикольно, причому вони теж з алюмінія часто робляться. І внутрішній діаметр самої цівки тут показано 1,57 дюйма. А, це задня частина, попередній аж 3,15 дюйма спереду. Тобто можна таку деталюху здоровину поставити, і воно якби буде тут знизу влазити і встановлено буде нормально. Ну, я наостанок покажу. Така штука. Це ручка заряджання теж від Strike Industries. T-Bone називається. Причому весь її прикол в тому, що вона не має подвижних частин ніяких. Наприклад, якщо брати ось ручку заряджання, теж Strike Industries у мене встановлена алюмінієвою, в неї оцей хендл-лач так званий, тобто застіпка, яку треба натиснути, після цього рукоятка йде вперед. Ну, стоїть вона тут прикольно, єдиний мінус, що вона все-таки збільшена, і те ж саме відбувається, що я казав про кнопку скидання магазина. Вона збільшена, чіпляється за одежу, весь час клацає, клацає, виходить, коли там шевелитись, вся ця система. От, тут теж у мене стоїть, як бачите, на снайперському апорі така сама рукоятка, тільки червона. Теж є застіпка. А ця рукоятка, вона своєобразна. В неї середина алюмінієва, ці ручки самі пластикові. І кнопочка тут без натискання, воно на принципі тертя поставлено і пружності самого матеріалу. Тобто ви ручку, коли відпускаєте, відтягли затвор, відпустили, затвор, пружина зворотня штовхає ручку і затвор вперед. І воно заскакує у свій паз, і ручка чіпляється там і тримається. Єдине тут, якщо звернути увагу, є такий проріз, іде аж сюди майже до кінця, і тут по бокам
так звані дросельні отвори, які в основному це ручка для DI-систем, тобто для газпістона вона не потрібна. В DI-системі чому? Тому що частина газів, ми всі знаємо, йде в ствольну коробку, вона там розподіляється, і часто, от коли стріляєш, то відчуваєш, тобі там гази б'ють через отвір, де ручка ходить, і навіть ручка буває сіпається. У деяких стрілків я таке бачив, гази летять у лице стрілку. О, тут зроблено таким чином, що, наприклад, якщо ви правша, ви можете заглушити зліва отвір, і воно буде гази просто скидати з цієї ручки, виводити на інший бік. Якщо ви там, скажімо, лівша, ви можете правий бік закрити отвір, і воно буде в інший бік. Або взагалі ці отвори закрити, щоб воно вам в лице не летіло, і воно буде виводити гази під самою ручкою, або взагалі через щілини у ловері-апері. От так, от саме для цього ще цей люфт іноді і щілину залишають, щоб не відкладалися ці все гази, щоб виходили через всі доступні щілини і зарки, виходили назовні. Тому що особливо якщо із глушником стріляти, то багато газів цих порохових залишків вони залишаються в коробці. Так вони частково будуть видуватись просто через ці всі люфти, через щілини назовні. І ну не так часто доведеться чистити просто зброю. Якщо воно буде все дуже щільно закрите, все сідатиме всередині, і ну просто гвинтівка у вас через якийсь час швидше може перестати стріляти, тому що забрудниться. От така зроблена рукоятка з одного боку, наче показували випробування по ній, і машини їздили, все тримає. Ну, не знаю, люди кажуть, прикольно. Єдиний мінус оцих деяких речей, все-таки, що вони дорогі, хоча якщо брати по Strike Industries, це, на мою думку, один із самих дешевих світових і самих крутих брендів, от саме в тюнінгу аероплатформи. Так, вони там і на Glock є. Є багато тюнінгу різного. Вони там і слайди, і самі шкурки роблять до глока доволі. Ну, це в своїй такій концепції угловатості якоїсь. Так. От. Ну, не знаю, мені подобається. Те, що роблять на арку, дуже круто, чесно кажучи. От. Люди питали, де, можливо, пізніше ще з'явиться їх кілька штучок. Не знаю, побачимо народ. Якщо комусь цікаво, ви заявочки лишіть, можливо, вдасться там кілька штук їх все-таки купити, привезти. Ну, поки що все, я так думаю, не знаю, похвалився тим, чим накупив. Скажімо так, плани такі далеко, далеко йдучі по тому, щоб скласти все-таки собі дві повноцінні гвинтівки. Я не показував вам сам блок цей зворотньої пружини. От, окремо мене відео десь по ньому було, не пам'ятаю. Потім я покажу, там просто є нюанси, як він ставиться, тому що є всякі ці піни, які тримають буфери з довгою пружиною, а тут буфер він зразу певної довжини стоїть, і його можна без всяких оцих пінів ставити, щоб швидше можна було розібрати. Ну, штука з одного боку класна. О, з іншого боку, все буду потім показувати, тому що ну, я думаю, що відео просто вже якесь реально здоровенне вийшло, і не знаю, скільки я буду його монтувати. Все, на цьому дякую. Пишіть свої запитання, коментарі під відео. От, також, ну, хто, наприклад, знає гарних виробників глушників, те, що я казав. Можливо, тегніть їм чи скиньте ссылку на це моє відео. Можливо, вони захочуть поспівпрацювати в плані того, щоб зробити мені глушник, який я ну, зможу і протестувати, і буду показувати його в своїх відео. Ну, бажано такий, щоб він довжиною був. Тобто він забігав наполовину на ствол і трошки тут, щоб ну, ви мене зрозуміли. Я думаю, коротше, ви скиньте тим, хто займається глушниками. От, можливо, вони зі мною вийдуть на зв'язок, ми там уже. Як то кажуть, обговоримо нюанси по співпраці. Все. Задавайте свої питання, пишіть коментарі, діліться посиланнями як на відео, так і на мій канал. Заходьте в мій телеграм-канал. Ну, в основному я там анонси своїх відео викладаю, але там певні новини, якісь по світу, те, що стосується зброї, те, що стосується України, я викладаю.
І там є перехід і посилання прямі на мій телеграм-чат, де ми з хлопцями обговорюємо теж різні питання, новини, збираємось на пострілухи разом катаємось і таке інше. От. Ну, як то кажуть, кому сподобалось, ставте свої вподобайки, кому не сподобалось, ну, то ваші особисті проблеми. Я вас, як то кажуть, зразу попереджав, що не треба було сидіти, дивитися, треба було де-інде піти, так? Ну і хто хоче мене підтримати, мій канал, як то кажуть, всі посилання є теж під відео. Можна як зразу на карточку допомогти, так і стати, наприклад, або патроном на Patreon, або стати спонсором на моєму каналі тут. Просто кожен місяць там у вас певна якась буде зніматись невеличка. До речі, дякую трьом моїм спонсорам тут і патрону на Патреоні. Так, періодично вони їх то додаються, то убавляються, в залежності від того, звідки людина, і я так думаю, в залежності від того, які мої політичні погляди. Хоча вони в мене одні, що Україна є Україна, а Рашка це терорист. Тому якщо ви з Рашки, це ваші особисті проблеми. Ну, прийміть це, то що Рашка терорист. Так що така ситуація. Хоча є і люди серед наших, які мене не те, що не люблять, а ненавидять там і таке інше. Ну, то теж ваші проблеми. Все, на цьому дякую. Як то кажуть, підписуйтесь, діліться, долучайтесь, допомагайте, хто як може. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Все буде Україна, і слава Україні, і слава ЗСУ. Ми переможемо. Бувайте.